Настав другий день після того, як нас затопило, і слава Богу, вода вже набагато більше відійшла від нашого будинку. Світла у нас ще нема, але є генератор, тому сьогодні ми п'ємо каву, дякуючи генератору. Діти вже прокинулися, бігають і граються, а я, поки вони не бачать, роблю собі швиденько каву. І ми вже чекаємо, щоб сьогодні включили нам світло, бо в хаті стає дуже спекотно. Після того, як затопило нас водою, і на другий день уже сонце палить, стає дуже душно на вулиці і в будинку. А в нашому будинку твориться щось страшне. Всюди порозкидувані проводи від генератору. Ми зібралися і попробували виїхати з нашої вулиці. Брат чоловіка поїхав вперед, щоб вода розійшлася і можна було проїхати. А куди ми поїхали і що далі буде, дивіться в наступній частині.